Всім привіт! Ми продовжуємо знімати. Вітаю вас на каналі Так, але ні. І для тих, хто з нами вперше, поясню коротко, про що цей канал. Так, але ні – це про наше право передумати. Це про наше право змінити своє життя так, як ми навіть від себе цього не очікували. Тому ми його і назвали «Так, але ні». Бо іноді ми кажемо «так», маючи на увазі, що «ні», або хочемо сказати «ні», але сказали, що «так». І ми самі дуже часто не знаємо насправді, що ми хочемо, на щось комітимось, а потім не розуміємо, як звідти вилізти. І ось цей канал для того, щоб надати вам свободу, підтримку, можливість для себе прояснити, що ж ви насправді хочете. І нагадати вам, що насправді ви маєте право передумати у будь-який момент і все переіграти. Прям все. Максимально все. Якщо ви подивитесь на наші попередні епізоди, які були зняті в студії, так як воно мало бути, ми підняли тему розлучення, тому що це найкласний кейс, дуже зрозумілий, як життя йде не по плану, дуже неочікувано, і як з ним впоратись. І багато про це поговорили, всім полегшало. А далі ми зрозуміли, що також є сенс. Я зрозуміла, що є сенс далі знімати, тому що після розлучення, вірите ви чи ні, є життя, воно класне, але живеш ти вже зовсім по-іншому, в іншій якості. І ось в цьому каналі я хочу зібрати лайфхаки, уроки, підсказки, підняти питання, як це жити свідомо. І коригувати там, де треба коригувати, якщо життя вас не влаштовує. І ось поки я тут сиджу в своїй енергії, це місце, в якому найкращі думки насправді спливають, вірите ви чи ні, але коли в тебе є такі підбори, то класні думки точно спливають. У жінок по їх природі взагалі немає кризи середнього віку. Є вік, є соціальне сприйняття, що десь там між 30 та 40, між 40 і 50. 50 і 50. Десь він має бути, да? Як наш цикл щомісячний, щось має відбуватися, і всім гаряче від нього, так і в роках. Всі має бути чомусь гарячо, і на це всі дивляться, як пройде. Криза, гормони, все пройде. І на це не варто звертати увагу. І жінки звикли до цього думати. Якщо їй щось не подобається, це, мабуть, гормони, це, мабуть, щось інопланетне, тимчасово залетіло, скоро вилетить. І ми самі на це не звертаємо увагу дуже часто. Поколіннями таке, етап розвитку цивілізації такий. Хоча насправді, я вважаю, зараз найкращий час бути жінкою. Ніколи у жінок за всю історію людської цивілізації не було такої свободи, такого довгого життя, доступу до медицини, класної медицини, до самовираження і в роботі, і в фінансах, і в коханні. Тобто ми живемо в найкращий час бути жінкою. Всі попередні покоління нам заздрять неможливо. І насправді доклали багато зусиль, щоб у нас були ті свободи, які в нас є, як у жінок. І я вас закликаю це усвідомити і цим користуватись, бо це насправді дуже круто. Так ось, коли у нас є криза, це не криза. Це наше тіло і наша підсвідомість дуже втомилась від нашого ігнору її. І вона така, камон, щось в житті не те. Це не те, що ти планувала, не те, що ти хотіла, а можливо те, що ти хотіла, але воно тобі не пасує, давить з всіх сторон,
щось треба робити. І як показує практика, якщо ми це ігноримо, а ми це вміємо робити круто, наступна криза буде більш гучною і сильнішою. Тому пропоную починати прислуховуватись до себе, щоб розуміти, що відбувається, чому я не відчуваю своє життя щасливим, комфортним. Да, оця стигма, що неможливо бути щасливим щоденно. Flash news. Можливо. От насправді можливо щоденно відчувати щастя. Навіть під час війни, навіть коли ракети летять, ось цей момент, це декілька секунд, коли ти дивишся навколо, ти дивишся на своє життя, ти робиш такий швидкий скрін, і ти такий, я люблю своє життя, і я щаслива. І це насправді класний такий маркер, що ти живеш своє життя. Ми так часто живемо сценарії, які нам надиктували, спрогнозували, нав'язали всі попередні люблячі нас покоління. Ніколи не питали, що для тебе щастя, що ти насправді хочеш. Так поки у тебе є час, поки у тебе є здоров'я, є можливість, прислуховуйся і не ігнор ці сигнали. Тому що це не криза, це маркери, це твоя внутрішня повітряна тривога про те, що окей, щось нас налаштовує. І спокійно починай дивитись. Про що це? Про роботу, про твій щоденний ритм, про стосунки, про стосунки з друзями, про те, де ти живеш, що зайве і чого не вистачає. Тому що насправді ти є архітектором свого життя. І тільки ти. І все, що ми не змінюємо, ми обираємо. Це свідомий, підсвідомий, несвідомий, але акт дії, якщо ми нічого не змінюємо. Це дуже просто. І все, що ти хочеш змінити, все можна змінити. І я тебе запрошую на цю подорож. Нехай цей канал буде подорожю, да? Разом зі мною, про те, як побудувати і як свідомо жити своє життя. Тому що коли ти це робиш свідомо, ти вибираєш людей, які навколо тебе, ти вибираєш місця, де ти вибираєш їжу, яку ти їш, музику, яку ти слухаєш. Твоя якість життя від цих маленьких кроків змінюється неймовірно. А далі ти починаєш, неочікувано для себе, мріяти про щось нове, надзвичайно цікаве, надзвичайно велике, про те, про що ти ніколи не мріяла. І найцікавіше далі. Ти починаєш втілювати ці мрії. Для себе. Для себе в першу чергу. Тому, який би крок ти зараз не проходила? Розлучення, до розлучення, у тебе все добре в шлюбі, але ти живеш життя своє і хочеш від нього максимум. Welcome на наш канал, на мій канал. Так, але ні. Я Марина Таскер, і я беру тебе з собою на цю подорож.